Привіт, друже! Сьогодні у нас незвичне відео у такому собі форматі «Треба поговорити». Дуже довго я не хотів піднімати цю тему, але для того, щоб вирішувалася проблема, потрібно про неї говорити. Сьогодні ми розмовлятимемо про український YouTube, а точніше про україномовний YouTube, тому що багато людей... Ну, сьогодні не про це. Про україномовний YouTube, а точніше сегмент ігровий. Ну, те, до чого належить і наш канал. Я думаю, ви помітили, якщо уважно слідкуєте за всіма україномовними каналами, що розвиток зупинився україномовного ігрового сегменту. Навіть не те, що зупинився, він котиться назад абсолютно і повністю. І наголошую, я не говорю про цей канал, я говорю про загальному весь сегмент. Що сталося? Чому так? Ми, стрімери, ютубери ігрового сегменту україномовного, постійно про це думаємо, розмовляємо і не можемо зрозуміти проблему. Як це проявляється на практиці? Як ви знаєте, а можливо і ще ні, то будете знати, основний розвиток абсолютно будь-якого каналу на ютубі формується на так званих рекомендаціях. Не будемо казати про цифри, але більшість глядачів на стріми, відео чи ще щось приходять саме з рекомендацій. З підписок і тому подібне, це уже все минула історія. Лише рекомендації. Більшість глядачів дізналися про україномовний YouTube, україномовний стрімінг і тому подібне виключно через рекомендації. Саме так розвивався і мій канал, саме так розвивалися всі абсолютно інші канали. Один прекрасний, а точніше абсолютно непрекрасний момент, поступово це все почало зникати. Просто абсолютно і повністю взяло і розвалилося. Я розумію, що наш канал уже абсолютно не рекомендується, буквально декілька місяців, і так само відбувається із усіма іншими каналами. Я можу навести приклад дуже багатьох стрімерів, ютуберів україномовних ігрових, які застигли і нікуди не розвиваються. Найкращий приклад – це, звичайно, Падон, якого ви всі знаєте, один із першопроходців нашого україномовного ютубу, який застиг уже досить давно. І він, можна сказати, був першим дзвіночком, що щось не так. Після цього з'явилося ще багато людей, які досить активно піднімалися, а потім застигли. Це і Добродівка, це і український Денеленд, Горбач, і ще багато абсолютно різноманітних стрімерів, ютуберів україномовних, це я назвав тих, яких зараз згадав, звичайно, нас є багато. До речі, є сайт такий маніфест, де там нараховується близько 70 ігрових стрімерів, ютуберів україномовних. 70! І розвитку, на жаль, шаленого більше немає ні у кого. Навіть не те, що розвитку. Все йде назад. Якщо подивитися на статистику, то ми можемо побачити, що статистика від'ємна. У мене особисто на каналі це вперше. Так, звичайно, можна пов'язати це з тим, що канал якийсь час не розвивався, але це сталося ще до цього моменту. Саме тому він припинив розвиток, тому що оця мінусова циферка. Але це було не лише у мене, і воно постійно все йде назад. Це все досить вдало проходило десь декілька років. Але ось 2019-й, а точніше десь з весни, все наглухо зупинилося. Практично жоден канал зараз не розвивається і навпаки, практично усі канали зараз котяться на дно. Моя душа радувалася, коли я бачив черговий україномовний ігровий канал, який активно набирав популярність. Чому? Ну, по-перше, тому що виконувалася та ціль, заради якої я сюди і прибув. Ну, а по-друге, тому що ми всі розвивалися, ми бачили мету, з'являлися нові ютубери, нові глядачі, нові стрімери, все котилося, вертілося, закручувалося, нові ідеї, тому подібне. Приходили нові потенційні люди, бачили, що, о, популярний україномовний стрімер, напевно, українською буде круто, класно, і вони пробували щось робити. Що є на даний момент? На даний момент ніхто не приходить, ніхто не знає, що є україномовне щось, суть в тому, що все зупинилося. Я знаю, що кожен, напевно, має 100 мільйонів вирішень цієї проблеми. Я думаю, що ви можете в коментарях написати усе своє бачення, як би ви хотіли, щоб це все розвивалося. Я знаю, що є багато людей, які хотіли би
підтримати це все, наскільки це можливо у їхніх силах. І я знаю, що багато україномовних стрімерів, ютуберів один одного дивляться і, звичайно, швидше за все натраплять і на це відео. Хотілося б, щоб всі ми долучилися до того, щоб україномовний ігровий сегмент хоча б якось розвивався. Трішечки поговорю про своє бачення цього всього. Десь приблизно півроку тому, коли все починало загнивати, мій ентузіазм, на якому в основному і все розвивалося на каналі, почав загасати. Чому? Тому що основна моя мотивація – це ви, глядачі. А оскільки глядачі, які були, стали менш активними, а інші практично не з'являлися, відповідно і мотивація як така зникла. І саме тому я зробив досить велику паузу на каналі і практично ним не займався. Я все ж сподівався, коли я повернуся, побачу, що з'явилися нові стрімери, нові ютубери, ті, які були до цього, почнуть розвиватися, тому що це тимчасове якесь явище на ютубі. Але, на жаль, коли я повернувся після, можна сказати, духовного відпочинку, тому що треба було за ці всі 4 роки трішечки відпочити, на жаль, я побачив, що стало ще гірше і абсолютно нічого не відбувається. Найперше, що більшість запропонують, давай роби кращий контент. Насправді, у нас багато різноманітних стрімерів, ютуберів, ігрових, які роблять абсолютно різноманітний контент. І відео, і стріми, і новинки, і не новинки, і огляди, і все, що хочеш. Абсолютно все на будь-який смак. Незважаючи на це, ніхто не може, як говориться, вистріл. Звичайно, ще багато людей скаже, що ігри нікому не потрібні. Хоча сумніваюся, що хтось скаже про це на цьому каналі. Ви ж тут у нас цікавитеся україномовними стрімерами, ютуберами. Ну і ще одну причину, яку можуть назвати, звичайно, літо. Нікого не було, нічого не було і тому подібне. Але є аргумент. По-перше, літо завершилося. По-друге, це все почалося до літа. І по-третє, у так званих сусідів усе гаразд, у іншомовних усе гаразд, тільки у нас не все гаразд. У мене є, звичайно, якісь свої теорії, але вони лише теорії, що у нас сталася глобальна змова, зрада і тому подібне, і тепер усі україномовні ігрові канали нікому не потрібні. Цілком можливо. Тому, швидше за все, проблема у чомусь іншому. Тому що не може такого бути, щоб абсолютно все моментально зупинилося. Та, напевно, ще хтось назве причину, що ігри зараз уже нікому не потрібні, взагалі нікому нічого не потрібне, цікава лише політика. До речі, у цьому щось є. Лише політичні канали зараз набирають мільярди усього. Напевно, YouTube в один момент вирішив, що «А давайте будемо рекомендувати те, що людям подобається, те, що українці цікавляться». Як варіант. До чого я це все веду? Що швидше за все в Ютубу щось сталося. Щось глобально, кардинально змінилося. Враховуючи, що у інших країнах, у інших Ютубах, сегментах Ютубу цього не спостерігається, то дійсно щось у нас не так. Що з цим робити? Давайте спробуємо поламати алгоритми Ютубу. Будемо активно підтримувати коментарями, активністю, лайками, дизлайками, переглядами. Усе, що побачимо з ігрового україномовного Ютубу. Можливо, Ютуб побачить, що це знову актуально, це знову потрібно, і він змінить думку про нас. Тому, як завжди, все залежить від кожного із нас. Від кожного із вас.